Питання можливості продажу земель сільськогосподарського призначення потрібно винести на громадське обговорення, переконаний депутат обласної ради Сергій Ващук. Каже, нещодавно провели анкетування у сільських радах та громадах. Додає, сьогодні в Києві відбувся форум щодо ринку землі, куди не запросили жодного з присутніх в залі депутатів. Запросили тільки голів громад і сільських рад, які висловилися за продаж землі, в тому числі іноземцям. Жодного голову громади, який сказав ні, не запросили. Те ж саме жодного фермера або аграрія середнього не запросили, який виступив проти продажу землі на даному етапі розвитку України. Запропоновано внести звернення заборону іноземним фізичним та юридичним особам набувати власність українські землі та провести інвентаризацію всіх українських земель з внесенням їх у відповідний кадастр. Депутат обласної ради Іван Гладуняк запропонував також залучити депутатів інших областей до розгляду цього питання. Щоб інші обласні ради включили на черговий сесії порядок денний, це питання іноземних підтримують наші пропозиції. Тим часом під стінами обласної ради з'явився намет Всеукраїнської аграрної ради, де збирали підписи проти продажу землі іноземцям. На момент обідньої перерви між пленарними засіданнями зібрали 70 підписів, каже представниця аграріїв Оксана Закшевська. Сьогодні вирішується питання, щоб не дозволялося продавати українські землі іноземцям, тому ми збираємо підписи, хто за, хто проти. Щоб, якщо буде прийматися закон, щоб у нас була аргументація цього, що люди проти того. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.